Всім привіт! З вами Святки Кубика, Ростик, Роман і Стас. І це випуск новин. Значить, поїхали одразу. Сама свіжа новина, прям топчик з самого ранку. Corvus Belli роблять настолку по їхньому Wargame Infinity. Це буде Dungeon Crawler, де плюс. Кілька героїв з різних людських фракцій будуть приключатися і боротися з Combined Army. А з комбайнами, де, типу, на кораблі комбайнів? Ні, от, власне, гра називається Infinity Defiance. Угу. Defiance — це назва того корабля, на якому вони будуть літати і приключатись. Ага. І, власне, обіцяють на Gen-Con підігнати прототип, показати, що як восени виходять з цим проектом на Kickstarter. Тобто це перший Kickstarter Corvus Belli, так що там зразу все, бабло заготовили, готуємося кидати. Мінічки, що ще треба? Мінічки будуть металеві, до речі. Якість Corvus Belli ти бачив в Infinity, там просто нема. Ну, це, до речі, стосовно металевих мінічок, типу, їх важче збирати, вони більше їх будуть розлітати. Їх треба сіфтувати, вони розлітаються, бо вистає, наприклад, дуже якісь. Та. Але деталізація буде бомбова. Тобто очікуйте, що буде круто і дорого. Робить та ж сама тімка, що робила Арістею, так що за Ігролад можна сподіватися, що буде теж круто. Тоді за Арістею ще треба. Так. Blue Orange Games в другому кварталі 19-го видасть настолку Slide Quest. Це кооперативна настолка, де всім гравцям треба разом допомагати рицарю виконати його місію. Фішка в тому, що коробка гри зроблена так, що по різних сторонах там є ричажки, і гравцям треба спільно по поле нахиляти і це, щоб фішка цього рицаря совувалася і збивала монстрів, там кидала їх ями. Я так таке не люблю, це просто капець. Ну, обіцяють 20 різних рівнів. Та це таке саме, як Луні Квест, таке чисто по фану. Ну, я таке дуже не люблю, типу, я... Ну, буває. На ловкость рук, ні. Є люди, які таке люблять. Brother Wise Games уже в червні 19-го оголосили, що буде доповнення до гри Unearth. І це гра по апці зроблена комп'ютерній. Власне, worker placement, де кубики — це є ваші воркери. Ви виставляєте воркери, розкопуєте різні руїни, знаходите якісь артефакти. Власне, якщо у вас там велике значення цього значення на кубі, краще копає. Якщо у вас маленьке значення на кубі, навпаки, може активувати якісь артефакти. Тому кожне значення ти можеш якось заюзати, тому цікаво, варто звернути увагу. І стилістика там дуже прикольна, така під згідно апки зроблена. Capstone Games видадуть до Есена 19-го року ювілейне видання настолки Бас. Це 20-річний ювілей цієї настолки, дуже стара настолка, і це одна з перших настолок на worker placement, де треба розставляти робочих, планувати маршрути автобусів, розвозити людей по місцях роботи. Crafty Games під кінець 19-го випустить доповнення до їхньої гри Mistborn House of War. Mistborn — це був декбілдер по серії Брендона Сандерсена, власне, одноіменний Mistborn, де щось таке «Гра престолів», тільки в іншому сеттингу. Тобто там більше політичні всякі інтриги, зради, вбивство, таке між всякими знатними домами. Власне, якщо ви фанат, то перша гра базова була по першій книзі, друга оце доповнення, яке вийде, це вже буде по другій книзі. Тобто, хто фанат, може цілком глянути. Там доволі цікавий світ, де якийсь чувак переміг там древнє їхнє зло, за це отримав офігенно божественні сили, став фактично безсмертним всемогутнім, а замість того, щоб творити добро і причиняти от це все, він став тираном, захватив всю владу і тепер вседержатель, та всі проти нього там пробують щось зробити з перемінним успіхом. Delicious Games вже працює над доповненням до їхньої свіжої гри Underwater Cities, фактично, яка от тільки от релізнулась буквально на днях, і її зразу розхапали. Тобто Underwater Cities — це підводний варіант Terraforming Mars. Тобто схожа механіка на карточках, на цьому всьому, але підводним. Ну, спробуємо, що там різниця, як воно буде. Ну, в принципі, тобто, звучить цікаво. Так, скоро приїде. Значить, що там у FFG? Здоровий розділ.
Значить, Fantasy Flight Games, перше, виходить новий доп до карточного Архіма в їхньому новому цьому чорному циклі. Називатися буде Before the Black Throne. Це останнє доповнення з їхнього цього циклу, Cycle Undone чорного. Так само оголосили, що в Star Wars Destiny скоро буде ротація. Так що перший сет. Так, там вже виходить новий сет. Так що готуйтеся викидати свої старі коби. Чому викидати? На полочку. Ну, так, зуби на полочку. Вони вже більше коротше, не турнір. Destiny більше мене не спокушає. Там почалась ротація, я це все люблю. Так само скоро випустять нове доповнення до їхньої карточної гри престолів. Його мало, дуже мало. Дуже мало. Дуже мало доповнень. Треба більше доповнень, так. Вони якраз мали зараз весною релізити новий доп до Star Wars Armada, але з певних причин, не пояснюю чому, його відклали, так що вийде в третьому кварталі. Там, може, так, дійсно що, захотів більше бабла. Чекайте на Star Destroyer ближче до осені. Так само, недавно вони показали на своєму офіційному YouTube-каналі живий геймплей оцієї нової Star Wars Outer Rim. І під шумок зразу оголосили, що скоро в продаж надійде офіційний плеймат для цієї гри. Ще гри нема, вже коврик купляйте. Купляйте обов'язково, коврик гарний. Далі, по їхній... Ну, видно, що FFG за Star Wars взялися міцно, тому що до Star Wars Armada випускають нове сюжетне доповнення. Перше вже було, яке, власне, в гру додавало сюжетку, тобто сюжетна кампанія. Це буде друга, Rebellion in the Rim. Знову-таки це буде серія сюжетно зв'язаних боїв, які по певних якихось подіях. Тобто, в принципі, дуже цікаво, що от такі штуки, в принципі, в турнірну гру вносять от такі от речі. Ну, це тобто, приємно. Що можна не просто буде кидати кубики один проти одного, а дійсно проходити якусь сюжетну кампанію з якимись там сюжетними боями. До Star Wars Legion випускають новий корсет. Коробочку, корсет. Зразу до цього, разом з цим корсетом окремо буде виходити апгрейд-пак для карт попереднього корсету, хто хоче собі обновити, мати крутіші карти. І зразу же два допа з клон-труперами і з Beyond Battle-дроїдами. Можна буде, типу, зробити кросовер і там, я не знаю, воювати. Вони повністю компатібл. Це не окрема гра, це повністю просто... Тобто ти можеш штурмовиками воювати проти республіканських клонів. Так. Ну, от, ну, от. Ой, все, Ніканон, фу-фу-фу-фу, Ніканон. Так, Flying Frog Productions поділилися своїми планами на 19-й рік. Перше, що буде, це нові два допа до Shadow of Brimstone, до цієї версії азіатської, східної, з всякими японцями. Це буде Temple of Shadows і восени буде Forest of the Dead. Плюс повиходить ще куча паків до неї ж з різними новими монстрами, новими босами. Там і Shadow Ninja, якась королева павуків. Коротше, просто от така от простиня, коробок з допами. Тобто так, як вони робили до попередніх двох іграшок цієї серії, тепер так само для цієї. Тобто фанати опять будуть скупати і все підряд. Так само восени випустять новий доп до Fortune and Glory, їхньої трешової парапанк-настолки. Яку я купив багато років тому і жодного разу. Знаєш, я б зіграв, я дуже хочу в неї зіграти. Чи правило? Вивчу. І граємо, в мене лежить вона. Тобто рада. Два допа до неї виходить, Temple and Treasures і Lair of the Spider Queen. Люблять всі чомусь. Довго. Ну, треба попробувати. Я от про неї читав, мені прям такий трешак хочеться спробувати. Давай. І, до речі, знову ж таки про цей, в жовтні 19-го року вони випускають ювілейне видання A Touch of Evil. Тобто так, як вони робили ювілейне видання Last Night of Earth 10-річчя, тепер 10 років виповнюється A Touch of Evil, теж буде ювілейне перевидання. 100 баксів. How about no? Так. Yellow на недавньому Gamma Trade Show показали доп до Decrypto. Лазер Драйв, добавлять нових всяких карточок, кому цікаво, будь ласка.
Дальше Lucky Duck Games в жовтні випустять гру Paranormal Detectives. Це кооп, де всі гравці виступають детективами, але один з гравців це є жертва маньяка, мертва, дух. Ага. І йому треба певними... Це з ліхтариками? Ні, не та. Йому треба певними умовами навести власне детектива. Да, нагадую. Щось... Тільки єдина в чому різниця. На відміну від Mysterium, де три асоціації були йому збирати, він тягне карточку, на якій йому написує, як йому треба пояснити. Наприклад, пальцем на спині одного з детективів намалювати вбивцю. Зобразити. От я уявляю, що це буде дикий треш. У мене вже такі фантазії просто. Та. Кастомні карточки. Ну, коротше, коли це вийде, я це хочу побачити і спробувати. Це такі гарні. Пальцем. Дальше. Pandasaurus Games випускають, як вже було не раз в новинах, Machikoro Legacy, але... Та. Становітесь. Група оголосила, що вийде 21 серпня в продаж. Мала в березні вийти, ну не вийшло, тому чуть відклали. Дуже чекало, тому що Machikoro це економічна монополія. Та, на кубіках, але... Що, власне, що цікаво, що Legacy частину там піляє автор, оцей Роб Давіо, автор, який піляв Legacy і в Pandemic Legacy, і якого залучали в Legacy для Charterstone, тому що чувак, по-моєму, всі Legacy ігри, він робить цю Legacy частину. Тому що всі в новинах на це роблять дуже сильний акцент. Це що... Та, тому, власне, цікаво, що получиться. Може, гра таки стане нормально, бо базовий Machikoro скучний трендіц. Ні, ну чувак. Це такий, ну, і кажуть, дуже що... простий. Ну і кажуть, що всього буде 10 місій, так що це дикий плюс. Надіюсь, їх не треба буде перегравати, якщо програв. Тому що в пандемії це дико бісило. Portal Games оголосили, коли буде новий доп до 51-го штата, Alias вже 23 травня появиться в продажу, так що готуйте бабло, добавить те, що можна буде дружити своїми бандами, допомагати один одному. Ryan Lucat і Red Raven Games показали нову гру з його так званого світу Арзіума. То туди входять Near and Far, Above and Below, Islebound, оці всі, це в нього один оцей світ. Гра буде називатися Roam. Значить, по сюжету якась непонятна зараза, від якої всі істоти цього світу впали в літаргічний сон, але і ходять як сновиди, просто не шарять нічого. І герої мають якраз їх від цього сна спасати, наймати собі в команду і старатися, власне, спасти весь світ. Подивимося, як це буде реалізовано. І так само в 2019 році він обіцяв, що видасть свою уже нову розрекламовану гру Sleeping Gods, де по сюжету гравці на кораблі попадають в якийсь непонятний світ і пробують теж розролити, взнати, що там, що це таке, і розролити. Виглядає, як завжди, в Lucata прикольно, ну і що круто, він сам це все робить. Угу. Тобто він і арти сам малює, і механіки, і це все придумує, тому дуже цікаво, що получиться. Steamforged Games видає настолько по комп'ютер консольній грі з приставки Sony PlayStation Ni no Kuni 2. Буде 4 мінічки, куча цих, треба буде відновлювати так само, як в грі, оце королівство, яке темними силами прийшло в упадок, треба буде з ними боротися, відстроювати оце все, подивимося, як це все буде реалізовано. Ну, сама консольна гра крута, там тут Хаяо Міядзакі плюс Square Enix, це прям виглядало дуже прикольно, стильно. Подивимося, що буде з настолкою. Ultra Pro випускає настолку Rocket Squad, який вам треба буде строїти картонні ракети, як в дитинстві. І виграє той, хто побудує 4 картонні ракети, які краще дадуть більше очок, краще запустяться. Для цього в гравців будуть його домашні, типу там мама, папа і всі інші, всякі домашні улюбленці, які можна буде підсилати суперникам, щоб всі ламали їхні коробки. Тобто подивимося, що за гра, ну виглядає таке прикольне щось дитяче по фану. Ну, таке. Та згадати дєтство. United States Playing Card Company, от назва, випускає гру
Tattoo Stories. Мені подобається. Так, це гра про тату-салони, де один з ігроків виступає клієнтом. Всі інші ігроки тягнуть по 10 карт зі словами якимись. З цих карт вибирають 5. І це якраз буде, типу, якась фраза, якийсь опис того, що їм треба нарисувати. І вони на планшеті починають це все стираємо маркерами рисувати, а потім клієнт вибирає, яка татуха йому більше подобається. Та. Ну, то про татушки ще не було настолок. Okay. Ну, так можна, слухай. Ну, да, для художників. Такі, а може якийсь, знаєш, запилити тату-салон тайкун, коротше. Да. А Upper Deck Entertainment розширяє свою лінійку по Legacy, по Legendary. А для Marvel Legendary вийде спочатку малий доп на 100 карт, Legendary Dimensions, потім вийде восени під Генкон, вийде Revelations. Тобто це на 200 карт великий доп. І так само вийде доп для Legendary Encounters Alien. Covenant буде називатися. Mm-hmm. Так що, хто збирає, готуйте бабло. Ніхто не збирає. Чорт. Класний декбілдер. Дуже класний декбілдер. По Marvel прям муа. Ти граєш? Так. Серйозно, з ким? Це гра, в яку я найбільше партій награв, напевно. Уже обігнала БСГ по кількості де, партій. З ким? Коли ти граєш в це? На офісі. Чувак. На офісі пацани прям від неї залипли дико. Віскіц видає кучу нових допів до Dice Masters по Dungeons & Dragons. Тобто буде Trouble in Waterdeep, будуть адвенчерери для цього Waterdeep, і буде Zentarim Team Pack якийсь. Тобто, хто упарюється, цим теж може. Бо новина все. Новини кікстартера. Да, теж зараз не сильно багато. Значить, Пітер Сандерсон зараз збирає гроші на гру Mothership. Космічна стратегія, літаємо, експлоримо, досліджуємо планети. Фішка в тому, що ваш флот скінчений. Тобто скільки на початку гри ти отримав кораблів, стільки в тебе є. Якщо будеш їх втрачати, відповідно, поступово може щось і не лишитися. Значить, Sidekick Saga, гра про всяких помощників супергероїв, декбілдер, спасаємо місто від суперзлодіїв, класика. Silver River, знову ще одна космічна 4X стратегія. Блін, якщо стільки назбиралося, просто капець. Бо космос не продається. Космос не продається. До речі, вона зараз дуже слабенько набирає, але в принципі гра виглядає цікаво, мінічки, корабліки, але все класика. Шестигональне поле, тобто на Dice Tower є, як вони в неї грали кілька годин. Можете подивитися, якщо не заснете. Значить, в попередніх випусках ми вже розказували, як недавно Steve Jackson Games голосуванням від ком'юніті вибирали назви для нових допів. Так. Тепер з цими допами вони вийшли на кік. Why not? Чого б ні? Поможіть молодому автору зібрати грошей для допа для своєї інді на стол. Значить, компанія Overpowered зараз на кіку запустила кампанію по випуску плейматів, ковриків на столи, тобто під будь-який розмір, з будь-яким рисунком, тобі все наріжуть, тобто хто собі хоче кастомний коврик заказати, будь ласка. От то, що ти недавно згадував, Heresy Lab запускає Heresy Girls. На кіку мінічки по Вархаммеру, по іншим фантастичним фетезійним всесвітам, дівочки, мінічки, все, що хочеш. Ну, ти давай лінк, коротше. Да. Лінк буде от. Лінк, пачку серветок. Внизу під цим, так. Дальше. Мама не заходи в кімнату, я вчуся. Greenbrier Games запускають зараз кампанію з новим доповненням до фолклора. На цей раз топ закине нас на Близький Схід. Джини, іфріти, оце все, нікроманти, піски. Ну, гра прикольна, сама гра фольклор мені дуже сподобалась, як я вже розказував в одному з випусків. Це такий ДНД на мінімалках. Приключаємося, книга сценаріїв, кубики ДНДшні, все дуже круто, типу а-ля лайтовий рогалик ролівушка. Ну, я б побавився. Тобто, а тут в сетінгу східних казок. Ну, причому можна взяти там і базову гру, і окремо доп, і мінічки до того всього докупити, та, і плюс насипали там цей. За хавмач.
А весь сплеш зі всім прям щось 180 баксів. Ну, ще терпимо. Це цей доп, попередній топ, база і всі міньки. Ой, жир, треба дивитися. Тому подивись. Ну, міньки у них відверто середнячкові, а тому я не брав їх і граю з картонними міні-норм. Це не павнами. Окей. Прикиньте, я не взяв гру з міньками. Ти взяв гру, але не взяв але міньки. Міньки. Далі. Game Breaver. Зараз запустили кампанію на гру Fujikoro Deluxe. По-перше... Там треба стояти, мотати типу дроти, як ні, на Fujikoro? Ні, не зовсім. Тобто, чим в першу чергу приваблює гра, це стилістика. Там всі персонажі, весь терен, це все зроблено такими а-ля кубіками зроблено. Mm-hmm. Такі прям, ну це простіше глянути картинку. Піксельна така стилістика, причому міньки зроблені... Майнкрафт, чувак, можеш просто... Ні, не кубіками прям, а більше такими дрібними пікселями, якби, побачиш. Про саму гру. Фуджіяма іде виверження, може залити лавою три скриті храми. Ми в ролі самураїв бігаємо по цій лаві, м'ячимося, спасаємо монахів з цих храмів, дістаємо всякі ресурси, крафтимо всякі штуки. А фішка в тому, що в кожного буде лист персонажа, де в нього буде слот під голову, слот під тіло, слот під обувку. І там, як в Тетрісі, елементи оці всі, які ти знаходиш, там дрова, метал, оце все, воно як тетрисовими плашками, тобі треба складати комбінації, залежно від того, який паттерн ти викладеш, таку зброю чи одіжку ти збереш, і вона тобі такі плюшки буде давати. Тобто дуже цікава система крафтінга, і причому, коли ти бігаєш по лаві, це все у тебе горить і портиться, тобто гра виглядає дуже цікаво, от чесно, тому варто звернути увагу. Значить, Деніс Хойл запустив на кікстартері кампанію настолки про рибалку. Тобто там планшети ігроків, на яких буде оця от катушка. Треба буде ловити рибку, типу, хто круче рибак. Цікаво подивитися. Взагалі не цікаво. Значить, North Star Games зараз на кіку збирає гроші на гру Oceans. Це фактично друга стендалон версія російської гри «Еволюція», але про океан. І пацани вже зашкварилися тим, що два рази міняли опис, куди вони доставляють. Куди вони не доставляють. Не доставляють в Східну Європу, тому що спочатку Україну до Російської Федерації приписали. Ну, там двояка фраза була, можна було. Тут було криво написано. Можна махатись, потім переправили цю фразу, но бакери знов примахалися. Пацани, у вас кривий бордінг опять. Лолзи, на той раз вони просто взяли і перелік країн дали, і все, і не вимахуються з іншими країнами Російської Федерації. А я не розумію фішку в тому, ну, чому вони не відправляють там, в Україну. Все дуже просто, тому що в Росії, України і більших оцих пост-СНД країнах дуже погана репутація в плані посилок, тому що а, часто втрачають посилки, б, бувають хитрожопі юзери, які часто пишуть відправнику, що посилка не доїхала. Я замахався махати, чувак, ні. Тому що це ти теж. Ж сам сказав спочатку, що це є, типу, там, стендалон версія російської гри. Просто москалі хочуть москалі сюди просто продавати продали свою локалізовану версію. І ні, тому, я це думаю, не, що вони, не тому. Там повністю... Вони викуплять її назад. Ну, чувак, це так працює. Типу, вони продали еволюцію говно, приїхали еволюцію в конфет. Я зараз не відносно до цієї гри. Я, в принципі, говно, 90... Ростик. Оформленням. А, оформлення говно, ну, такое. 90% кікстартерів не відправляють напряму в Росію, Україну, Казахстан, всякі Уганди і тому подібні країни третього світу. Окей, я тобі пояснюю чому, тому що дуже багато було скарг, що намахують, так, що хитрожопі. Чув, що тобто в нас дуже погана репутація в плані посилок. А стосовно Ocean'а, я там чув, що москалі бомблять, що там навіть типу, кнори не вказують як автора вже на цих Ocean'а. Тому що вони повністю викупили права, все, це їхня гра, москалі до побачення, тому вони й бомблять. Їдемо далі. Тому це не має відношення до того, що вони не відправляють в Україну. І остання новина. Значить, виходить зараз теж на кіку гра Widget Rich, значить, карточний декбілдер, де треба строїти стімпанкові майстерні і будувати всякі машини судного дня. Тебе має зацікавити. Якщо б мінічки там були.
Знаєш, типу, там... Причому вона від одного до двох ігроків. Кузов голий, ти типу, там на магнітиках на нього там всякі штучки не чіпляєш. Це було б вже штуки. От, в принципі, все, що по новинах. А як же ж новини корпорації зла і а там... нема, прикинь, корпорація зла зараз не чекає. А, крім того, що... банда дворфів, здрасті, показ... ну, я добре, чекав, добре, чекав. Добре. Вертаємося до корпорації зла. Корпорація зла, Games Workshop показали нову банду до Найтволта. І це стімпанкові дворфи. Стімпанкові дворфи, заковані в металеві костюми з металевими бородами, такі там, прям стімпанк. Там якісь гарпуни, та. Вогнепальна зброя. І та же корпорація зла показала нових славних шитів. Так, складу, а до речі, дуже симпатичні. Демони виглядають просто бомбово такі. Там, а там вони не тільки демони, там демони, спели, там ще так, якась фігня, воно все класне, дизайн. Весь набір для слайнешитів. Дуже круто. Тобто слайнешити можуть обмазуватися, діставати там, салфетки. Keeper of Secret, там, та, Secret, та, та. Там, ну коротше. Та. Ростик, там і стара мінька, там і стара мінька була прикольна. Чи не зробить все. Даром тренувати. Отже, все, на цьому закругляємося. З вами були Свідки Кубика і новини. Ростик. Роман. І Стас. Па-па. Бай.